2 серпня біля пам'ятника воїнам афганцям відзначили День аеромобільних військ. Десантники поклали квіти до пам'ятника та вшанували пам'ять тим, кого втратили на полях бою під час миротворчих операцій в Афганістані та у зоні АТО. Нам приходиться його святкувати в специфічний період, важкий для України період, війна на сході. Путінські найомники і сепаратисти Луанди не успокаюються. І не дивлячись на перемир'я, щодень один, два, три гине, десятки ранені, мабуть, ще є полон, мужики, які в полоні. Біля пам'ятника зібралось небагато десантників, адже більшість з них воюють на сході. Десантники України намагаються святкувати 85-ту річницю з дня створення повітряно-десантних військ. Зрозуміло, що під час війни святкувати не приходиться, але все рівно потрібно положити квіти. Є у нас пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам, серед яких було багато десантників. На цій війні десантники з честю виконують поставлені їм задачі. Вічна слава десантникам, які загинули, і вічна слава живим. Слава ВДВ. Ніхто крім нас. Те, чого в цей день не було точно, так це масових гулянь та купання в фонтанах. Лише на згадку десантники зробили кілька світлин. Тетяна Тарадник, Анатолій Хробко, телевізійна служба новин «Об'єктив».